енергетичну блокаду Криму та її можливі наслідки для України напередодні обговорювали і у студії програми «Свобода слова». Далі детальніше. Чи спричинить громадянська блокада нове загострення ситуації довкола Криму та якими будуть наслідки? Про це напередодні дискутували гості та експерти програми «Свобода слова». Остання вимога активістів – перерізати усі дроти, якими електроенергію передають до анексованої території України. У компанії «Укренерго», яка забезпечує постачання електрики на півострів, запевняють, контракт є. І навіть за законодавством України немає підстав його не виконувати. Наша відповідальність полягає в тому, щоб забезпечити їх надійну експлуатацію і виконати ті контракти, які підписані. Якщо є підписаний контракт, розумієте, за яким є зобов'язання забезпечити технічну можливість постачання електричної енергії, здійснювати інші дії, ми зобов'язані його виконувати. У Народному фронті переконані, що попри всі контракти, Україна має повне право зупинити постачання енергії окупанту. Бо Росія мала би забезпечити кримчан, яких називає своїми громадянами, світлом. Міжнародне право, це Женевська конвенція, говорить про те, що окупант обязан обеспечити свою країну всім необхідним. І він, окупуючи нашу територію, ставив під угрозу наших громадян, і він обязан був зробити. Водночас глава Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров вважає, угода підписана уже на той час з окупованим Кримом злочинна. Мовляв, розуміє, що постраждають і ті люди на півострові, які підтримують Україну. Однак лише так можна буде поставити на місце окупанта та побачити, хто всередині країни підтримує Путіна. Хочете електроенергії – права людини. Хочете електроенергії – наші політичні в'язні і заручники. Випускайте їх. Хто це в Києві? Вони сидять в парламенті України. Вони є в уряді, я думаю, що вони є в деяких міністерствах. Тоді побачимо, хто це ті, які хочуть, щоб ці військові частини і ракети були далі спрямовані на Україну, які хочуть тут зустрічати Путіна. На енергетичну блокаду вже відреагували в ЄС. Федеральний уряд Німеччини закликав керівництво України поновити енергопостачання на окуповані території. Водночас представники правих сил в Україні переконані, завдяки будь-якій блокаді Криму, зокрема й продуктові, Росія вкладатиме менше грошей у війну. Каждый рубль, который они сегодня тратят дополнительно на вот эту вот логистику, на доставку этих товаров в Крым, это тот рубль, который они не потратят на убийство наших солдат на Донбассе. Експерти вважають, що до загострення щодо Криму призвела позиція офіційної України. Зокрема, закон про вільну економічну зону в окупованому півострові. І тепер влада має виправляти ті неухвалені рішення. Коли проблема не вирішується, вона загострюється. Коли організовані громадяни починають використовувати насильницькі методи всередині країни, це дуже небезпечний прецедент. Ми, знаєте, вирішуючи одну проблему, ми можемо зруйнувати всю країну. Дякую. Тому треба діяти дуже обережно. Тож владі радять негайно братися за ухвалення необхідних рішень. Водночас глядачі в студії наприкінці програми дали оцінку відключення Криму від електрики. 64% підтримали енергоблокаду, 36% відповіли ні. Оксана Михайлова, «Факти ICTV».